Через спекутну і суху погоду на Одещині головне управління ДСНС в області ввело 5-й клас пожежної небезпеки. Це найвищий рівень. При введенні найвищого рівня небезпеки заборонено розводити багаття в лісі та заїжджати на територію лісового фонду на транспортних засобах. Також вводиться заборона на відвідування населенням хвойних насаджень, підпалювання стірників у лісі, заправляння паливом транспортних засобів у лісі при двигуні, що працює. Нагадаю, спеку на півдні країни прогнозують до кінця тижня.